Нова Баварія – тиха околиця Харкова. Невеличкі приватні будинки і старенька школа. Саме сюди між школою і приватним будинком о 4-й ранку російська армія завдала ракетного удару. 4 утра, 4.03, 4.05 і 4.25. Три бахти, три рази бахнула. А у відділі тільки сейчас вже захватило. Тому так би так. Не дуже приємна обстановка. Ну, будемо держатися. Зранку місцеві дітлахи розглядають воронку завглибшки з 6 метрів, яку російський снаряд утворив біля їхньої школи. Ракета взорвалася. Кількаметрову вирву місцеві жителі одразу взялися засипати землею та будівельним сміттям. Поруч приватний будинок. Він постраждав найбільше. Вікна вибило, а всередині все знищено. Ремонту, вважайте, що немає. Дружину власника будинку Ірину відвезли до лікарні. В неї осколкове поранення. Та чоловік каже, могло бути і гірше, якби не їхній чотирилапий рятівник Рекс. Виновний старшинства, який спас нам життя, який гавкав всю ніч. Рекс невпинно гавкав усю ніч, не даючи родині спати. Під ранок Олексій з дружиною вирішили, що вже не заснуть, і вийшли з будинку. І саме в цей час і пролунав вибух. Ракета розірвалася за пару метрів від жінки. Собака кинув, не спала, гавкала. Ну, мабуть, що це чистувало. Якраз я випустив собаку, потім зайшов, щоб налити води. Чайник, щоб кофе зробити з утра. І прогремів взрив. Жена якраз курила на вулиці, заходила в дом. Ну, виходить, може, і за грушу. Олексій каже, якби в цей час спали, навряд чи б вижили. Вибухова хвиля розкидала усі меблі, ліжко розтрощене. У Олексія старший брат у Росії, тож чоловік просить передати вітання. Старшому брату, який проживає в Росії, який вважає, що треба тут з бандерівцями розібратися. Чому огромний пламенний привіт. То, що ми на другий день скидав відео, як обстрілювали Харків, він чомусь вважав, що ми самі себе обстрілювали. Ще одна ракета, яку випустили на кілька хвилин пізніше, влучила в інфраструктурний об'єкт неподалік середмістя Харкова. Загинула одна людина. Ще троє отримали поранення. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».